Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі ТРК «Ністова» програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Наталя Приходько. І далі коротко про головні події вівторка, 30 листопада. Заробітки на закладках. Ми бачимо, тест позитивний. Миколаївські поліцейські викрили групування, яке постачало метадон до декількох областей. Ділки торгували через інтернет. У такий спосіб в місяць заробляли близько 2 мільйонів гривень. Заводу платитимуть більше. Тариф буде підвищений. В Україні набрав чинності закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Що це означає для абонентів Миколаївводоканалу, сьогодні розповів його директор. Та продовжуючи спортивні традиції. Люди соскучились за спортом і з удовольствием приймають участь в подобних мероприятиях. Щороку портовики Нікатери сходяться у спартакіаді, аби з'ясувати, команда якого підрозділу найкраща. 8 видів спорту, 8 турнірів. Цього разу позмагалися у настільному тенісі. В Южноукраїнську невідомий жорстоко побив жінку. Напад стався посеред білого дня в центрі міста напередодні. Відео побиття оприлюднили тільки зараз. Кривдника нині розшукує поліція. Відео з камер вуличного спостереження розповсюдили у соціальних мережах. На ньому чітко видно, як жінка намагається перейти дорогу. Один з чоловіків підійшов до неї та ударом повалив на землю. Коли нещасна намагалася підвестися, двічі ногою вдарив по голові. Забравши сумку жертви, нападники пішли геть. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини і тільки після нададуть кваліфікацію. Заробітки на закладках. Миколаївські поліцейські викрили групування, члени якого налагодили канали постачання метадону на території декількох областей. Ділки торгували через інтернет. У такий спосіб в місяць заробляли близько 2 мільйонів гривень, кажуть у поліції. Організатором схеми виступив 32-річний мешканець Харківської області. Він залучив до своєї злочинної діяльності ще 2 знайомих, які займались безпосередньо розповсюдженням закладок у Миколаєві та Одесі. За попередніми даними, зловмисники щомісячно збували понад 2000 доз та мали більше 200 постійних клієнтів. Останні поповнювали електронні гаманці, а члени групування виводили гроші на банківські картки та оготівку. Нині незаконну діяльність припинили правоохоронці. Організатор та 2 закладників слідчі затримали порядку статті 208 КПК України. Нині за процесуальною підтримкою обласної прокуратури 3 учасникам угрупування повідомлено про підозру у збуті наркотичних засобів, за що фігурантам загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Порятунок жінки та палаюча вантажівка. Далі – пожежні хроніки. У Миколаєві по вулиці Чорновола сталася пожежа. Спалахнув припаркований вантажний автомобіль ГАЗ-3302. Попередня причина – розгерметизація паливної системи автомобіля. Пожежу ліквідували протягом 25 хвилин, а сьогодні зранку в мікрорайоні Варварівка горів будинок. З задимленої кімнати вивели молоду жінку. Її передали медикам. Причину займання з'ясовують експерти. У Миколаєві суд заарештував підозрюваного у смертельній аварії. Нагадаємо, напередодні на одеській трасі зіткнулися 4 вантажівки. Один водій травмувався, а його пасажир помер згодом у кареті швидкої. За повідомлення прес-служби Центрального районного суду, вчора було розглянуто клопотання про обрання міри запобіжного заходу 49-річному мешканцю Рівненської області. Йому інкримінують створення ДТП зі смертельним наслідком. Відповідно до матеріалів, 27 листопада підозрюваний за кермом вантажного автомобіля ДАВ допустив зіткнення з вантажівкою «Вольво», яка рухалась в попутному напрямку, та в свою чергу зіткнулась з задньою частиною вантажного автомобіля «Рено», який стояв на полосі руху. Після удару вантажівка, якою керував підозрюваний, виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з автомобілем «МАН», що рухався назустріч. Внаслідок зіткнення водій «МАН» зазнав травм, а його 39-річний пасажир від отриманих травм помер в кареті швидкої медичної допомоги. За результатами розгляду клопотання, слідчий суддя Дмитро Тішко ухвалив обрати щодо підозрюваного запобіжний захід у виді тримання під вартою до 24 січня 2022 року. Понад 10,5 тисяч по Україні та 484 з них в Миколаївській області. Стільки нових випадків інфікувань на COVID-19 було зафіксовано станом на 30 листопада. В Миколаєві додалося 264 недужих, плюс 38 випадків в Южноукраїнську, 19 хворих в Вознесенську, в Первомайську інфікувалося 16 людей та 1 в Очакові. Ще 146 випадків виявили в інших районах Миколаївщини. За минулу добу ковід подолали 822 жителі нашої області. Від наслідків померли 15. Вхід за зеленими сертифікатами та штрафні санкції до 170 тисяч гривень. 24 листопада уряд змінив правила карантину в Україні. Набудуть чинності вони 6 грудня. В обласній державній адміністрації розповіли про прийдешні зміни та обмеження у жовтій та червоній зонах.
випадки. Якщо раніше бізнес міг обирати модель діяльності, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до обмежень, то на зараз такої опції не буде. Тепер громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани та інші можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу. Принаймні однією дозою або наявності негативного тесту чи сертифікату одужання. Це правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Термін дії жовтого сертифікату 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. Жовтий сертифікат не буде чинним для роботи та відвідування громадських закладів на червоному рівні епіднебезпеки. Для дотримання карантинних вимог бізнес має перевіряти відвідувачів від всі ковід-сертифікати в спосіб зчитування QR-коду мобільним додатком «Дія». Після зчитування на смартфоні буде відображений статус чинний чи нечинний, без перевірки та зчитування ковід-сертифікат не вважається наданим та перевіреним. У випадку відсутності і у відвідувачів чи співробітників необхідних документів власник закладу може понести відповідальність за статтею порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про штраф від 34 до 170 тисяч гривень. З новими вимогами та додатковими статтями витрат в Україні набрав чинності закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Що це означає для абонентів Миколаївводоканалу, сьогодні розповів його директор. Миколаївводоканал інформує, що до 1 серпня 2022 року всі будинки повинні бути обладнані вузлами комерційного обліку. Різницю між показниками такого лічильника та сумою індивідуальних встановлених в квартирах будуть компенсувати самі мешканці пропорційно до обсягів спожитої послуги. Додатково з'явиться необхідність сплачувати і абонентську плату. Це нововведення також передбачено змінами в законодавстві. Окрім цього, вплине на кінцеву суму в платіжках і перерахунок через здорожчання складових тарифу. Сьогодні я можу сказати тільки про те, що тариф буде підвищений. Ми всі з вами знаємо, що наш тариф складається з витрат на електроенергію, яка зросла вже приблизно відсотків на 80, якщо брати у співвідношенні до минулого року. По-друге, це заробітна платня працівників підприємства. Ми всі знаємо, що з грудня місяця мінімальна заробітна платня зростає. Також вона повинна бути врахована в тарифі. Далі зростання вартості паливно-мастильних матеріалів, зростання вартості реагентів для підготовки води, зростання вартості матеріалів, запасних частин і таке інше. Всі ці речі, вони є складовою тарифу, тому ми все це перерахували і подали до комісія НКРЕКП. Велике водне коло. Наступний крок після будівництва дюкеру на правий берег Південного Бугу – розведення водогону вулицями Варварівки. Далі місцеві жителі вперше за всю історію мікрорайону зможуть підключитися до централізованого водопостачання. І далі все буде залежати від активності громадян в тому числі, тому що якщо будуть створені органи самоорганізації населення, які мають свої рахунки, які мають лідера, то тоді з такому лідеру легше спілкуватися як з водоканалом, так і з владою, з депутатським корпусом. Якщо на мікрорайоні приватного сектору, скажімо так, байдужість, то там теж зроблять воду, але пізніше. Встигнути до свят миколаївській мерії обговорили вивезення опалого листя. Зазвичай ці роботи завершують до 19 грудня. Та цьогоріч, аби вкластися в строки, доведеться напружитися. Все листя, яке збирається у нас в місті Миколаїві, захоронюється, назвали ще опалове листя, яке розташовано біля міського цвинтару поблизу села Мішкового Погрєвого в Гульському районі. Робота звалища розпочалася ще 6.09.2021 року. Весь цей час по місту триває систематичний збір опалого листя. Понад 13 тисяч кубометрів його вивезено департаментом житлово-комунального господарства та районними адміністраціями лише за листопад. Та довго тримати такі темпи не вдасться, каже очільник Корабельного району Олександр Цуканов. На початку 2021 року був буревій в Корабельному районі, більшість дерев було повалено. Ці кошти були потрачені порядка 30% від годового бюджету,
на ліквідацію буревію. Вони повернені в бюджет не були. Ми змогли перекинути на листя та свалки порядка 300 тисяч гривень. Необхідно було 450 тисяч гривень. Надіятись на те, що сніг заховає все до весни, не потрібно. І потім ми скажемо, що листя вивезено. А потім ще всю весну будемо вивозити листя. Виходячи з сьогоднішньої, з теперішньої інформації, з листям ми до свят не справимось. Потрібно визначитись, що нам робити далі. Серед варіантів вирішення проблеми – масове встановлення та використання компостерів в житлових масивах та бюджетних установах. Перше Миколаївське ОСББ вже компостує органічні відходи, листя та траву, тож його приклад можуть наслідувати і інші. Такий спосіб вдасться знизити обсяги вивезення сміття на звалища та натомість ще й отримати біодобрива. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Фетчишин для «Об'єктиву». Настрій буде, все інше додасться. Миколаїв розпочав підготовку до новорічно-різдвяних свят. Традиційно першим в низці новорічних свят стане 19 грудня – День Святого Миколая, коли на Соборній площі урочисто відкривають головну ялинку. Цього ж дня розпочнуть роботу виставковий ярмарок та атракціони. Головне святкове дійство пройде за календарем, як і належить, 31 грудня. Враховуючи обмежену концертну програму, цього року вирішили влаштувати піротехнічне шоу двічі – на Миколая та, власне, у новорічну ніч. Для того, аби містяни почувалися в безпеці на Соборній вулиці та площі, в дні масових гулянь планують перекрити рух у середмісті та тимчасово зробити пішохідними Інгульський узвіз та вулицю Адміральську від Лягіна до Московської. Думаю, що у нас все вийде, ми гідно відсвяткуємо Новий рік, зустрінемо Новий рік і дай Бог, щоб він був кращий. Всі проблеми, які виникають під час організаційних і підготовчих робіт, я думаю, що ми в робочому порядку всі вирішимо. Ні домашньому насиллю. У Первомайську пройшла акція на підтримку жінок, постраждалих від гендерного насилля. Місцеві активісти спільно з представниками органів самоврядування організували інсталяцію з червоних черевиків. В такий спосіб вони намагалися нагадати містянам про проблему домашнього насилля. Ні, насильству йому немає виправдання, відповідає за нього лише той, хто його вчинив. З такими гаслами вийшли на акцію протидії насильству активісти, студенти та представники влади. З собою принесли червоні черевики, які розмістили перед вічним вогнем. Тетяна Білоус прийшла на акцію не одна, разом з донькою. Каже, треба, щоб діти знали про цю проблему. Ми з дочкою сьогодні прийшли, Софія, підтримати цю акцію. Це справді велика проблема в світі. Кожна третя жінка страждає від домашнього насильства. Прийшли на акцію і дівчата, які пережили в своєму житті чимало принижень. Тетяна Карпюк – одна із перших у місті, хто відкрито заговорила про насилля. Сьогодні ділиться досвідом і радить не мовчати. Ні в коєму випадку не мовчати, тому що якщо перший раз, коли підніме руку, вона прямо мовчить. Це буде просто длитися на протяженні багатьох років, і це не зупиниться, ця цепочка ніколи. Не мовчати про насилля закликають і інші учасники акції. Кажуть, замовчувати цю проблему – все одно, що приховувати хворобу. В будь-якій ситуації, коли людина зіткнулася, не можна опускати руки. Йти треба до людей. Завжди до людей питати, як чинити з цим чи інакшим. Це не важливо, чи це чоловік образив, чи це на роботі директор, чи це в школі. Головне те, що батьки не повинні допускати те, щоб було в сім'ї, щоб діти це перейняли і понесли далі, продовжили. Визнають проблему і урядовці. Кажуть, в місті чимало різних видів насилля. Підтвердженням тому кількість зареєстрованих випадків у поліції, у відповідних службах та справи у судах. З початку року у нас було випадків ті, хто притягувався за вчинення домашнього насильства вперше, це 180 таких випадків. Повторно протягом року було притягнуто 37 осіб до відповідальності адміністративної за вчинення фактів домашнього насильства. Також відносно 16 осіб розпочато кримінальні провадження за фактом вчинення систематичного домашнього насильства і внесені зазначені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Продовжують спортивні традиції. Щороку портовики Нікатери сходяться у спартакіаді, аби з'ясувати, команда якого підрозділу найкраща. 8 видів спорту, 8 турнірів. Цього разу позмагалися у настільному тенісі.
Цьогорічний турнір з пінг-понгу видався наймасовішим за останні роки, розповідає начальник відділу роботи з громадськістю Ярослав Маленченко. Минулого року через пандемію проведення спартакіади на Нікатері скасували. Портовики скучили за спортивними змаганнями і цього разу з подвійним азартом підійшли до турніру. Спартакіада порту Нікатера существує порядка 10 років. Единственный перерыв был в предыдущем году, в 2020-м, из-за пандемии. В этот раз у нас все сотрудники вакцинированы, поэтому безболезненно и без последствий принимают участие в подобных спортивных мероприятиях. Если в предыдущих годах в турнирах по настольному теннису принимало участие 6-7 команд, в этом году приняло участие уже 8 команд. То есть люди соскучились за спортом и с удовольствием принимают участие в подобных мероприятиях. У кожній команді по двоє учасників. Одні з фаворитів – представники компанії «Архібуд». Віталій Бондар бере участь у турнірі з пінг-понгу в рамках спартакіади «Нікатери» з найпершого сезону. Каже, з кожним роком суперники стають усе сильнішими. Тенісом чоловік почав займатися 10 років тому, просто закохався у цей вид спорту. Бере участь у різноманітних турнірах, не тільки портових. І тепер, каже, він один з найгрізніших суперників. Почав участвувати і програв всім абсолютно. І поставив ціль за год-два, сколько не потребуется, выиграть самых отъявленных здесь чемпионов. Через три года у меня это получилось. У всех была цель выиграть меня. Віталій опанував премудрості гри в поєдинках з майстрами. Так само і його напарник Вадим Кейль. Каже, спеціально ніде не навчався грати. Все самотужки. Інтерес був, що теж пам'ятаю, книги ставили, виставляли, там столи вдома маленькі були, грали, книжками грали. І потім вже постепенно ракетки покупали, там, самый дешевый. И так развивался, мне понравился этот вид спорта. И в данный момент я играю. Грали команди за круговою системою. Переможці визначали за сумою набраних балів. У підсумку саме дует Віталія і Вадима святкував перемогу у турнірі. Другими стали тенісисти служби механізації порту Нікатера, а бронзу взяли працівники першого вантажного району. Тетяна Коренківська, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву». І це були всі події вівторка, 30 листопада. Більше коментарів та новин дивіться у Фейсбуці та Ютубі. На все добре!